Вітаю в ефірі телеканалу «Репортер Студія». З вами Кристіна Чернувалова. І сьогодні ми підбиваємо підсумки роботи патрульної поліції за 2021 рік. До нашої студії сьогодні звітала Алла Марченка, начальник прес-служби обласного управління патрульної поліції. Вітаю вас. Вітаю. Отож, хочеться розпочати із статистики, яка кількість аварій сталася в нашому регіоні за минулий рік. Є в нас зміни, я можу зазначити, що якщо брати ДТП з механічними пошкодженнями, то їх кількість трошки знизилась в порівнянні з 2020 роком, це десь 6%. Але якщо брати дорожньо-транспортні події з участю людей, які постраждали, з загиблими людьми, то ми бачимо зменшення на 23%. Є такі цифри, це таке трошки покращення, але є ще над чим працювати і є ще питання таке, як виховання наших водіїв. Це така проблемна фішка, яку потрібно ще допрацьовувати нам. І я думаю, що і водіям також це необхідно розуміти та працювати над своїми знаннями та досвідом. Про виховання водіїв ми ще поговоримо обов'язково. Хочеться дізнатися основні причини аварій. Це водіння в нетверезому стані, це перевищення швидкості. Ось що є таким основним наразі? Якщо ми будемо більше все ж таки акцентувати увагу на ДТП з постраждалими, тому що цифри досить серйозні, протягом року на дорогах нашого міста загинуло 136 людей. Це досить велика цифра. Це зіткнення, це наїзди на пішоходів, це наїзди на перешкоди. Що стало причиною? Причиною дорожньо-транспортних пригод з постраждалими, перше, це одна із перших причин, це перевищення швидкості руху. За перевищенням йде недотримання дистанції. Я завжди кажу, що вони дуже поруч. Швидкість та дистанція. І коли водій відволікається, не дотримується швидкості та починає гальмувати, бачить, що потрібно зупинити автівку, то саме тут він вже, не дотримавшись дистанцію і швидкість, створює дорожньо-транспортну пригоду. Третє – це порушення правил маневрування. Маневрування – це перестроювання, це розворіт. І саме ці причини і є таке топ-3 порушення, які саме призводять до серйозних, до резонансних, до тяжких дорожньо-транспортних пригод. Вам на допомогу в цьому році прийшли камери, автоматичні камери фіксації порушень правил дорожнього руху. Саме покращення ось це, яке ви фіксували цього року, ви пов'язуєте саме з цим? Ну, це комплексна робота, я не можу сказати, що тільки з цим, тому що камери ці почали в нас працювати вже восени, ближче до кінця року, але протягом всього року ми, нагадаю, що працювали також з приладами TruCam, які також фіксують швидкість автівок, і під час фіксування вже водіїв зупиняють, і вони отримують штрафні санкції. Але в чому великий плюс саме автоматичної фіксації? Коли працює екіпаж, один прилад, два співробітника патрульної поліції, вони зупиняють одного порушника і працюють з ним. Поки вони йому все доводять, роз'яснюють, потім складаються адміністративні матеріали, і він їде далі, це мінімум 15-20 хвилин. За цей час проїжджає ще порушників кілька. А коли працює автоматична камера фіксації правопорушень, вона фіксує всіх. Вона не зупиняє, вона тільки фіксує. Вся інформація надходить до департаменту патрульної поліції, до міста Києва. І вже там обробляється ця інформація, і вони направляють листи, повідомлення про те, що водій порушив. В цьому листі є також фотофіксація автівки, час, місце, година, дата, все це розписано. І повідомляється водієві про те, що він порушив і повинен сплатити штрафні санкції. Нагадаю, якщо порушення швидкості руху більше, ніж на 20 км на годину, наприклад, 50 км встановлено на території міста, якщо автівка рухається 72, 75, 80, 90, це перевищення більше, ніж на 20 км, то водій повинен сплатити штраф 340 гривень. Якщо він порушує більше, ніж на 50 км на годину, це більше, ніж на 102, 105, 140, це більше все ж таки на дорогах області, тоді водій сплачує 1700 гривень.
А як сплачувати ці штрафи? Тому що я знаю, що у людей виникають багато проблем з цим. Це можна сплатити у застосунках, це можна прийти до банку. Як проходить саме процес? Дуже все просто, тому що на самому цьому листі є QR-код. Це вже перша допомога для того, щоб водій відсканував і всі питання він може закрити, знаходячись вдома і сплативши штраф. Потім є мобільний додаток і додаток «Дія». Потім є офіційний сайт МВС, на якому також є роз'яснення. Телеграм-канали, є штрафи ПДР, є додатки штрафи ПДР і також банківські відділення. І також є електронний кабінет водія. Але я, знову ж таки, спілкуючись з водіями, зрозуміла, що є таке питання, коли вони не розуміють, приходять до відділення банку, починають там спілкуватися і сплачують штраф вже такий двійний тариф. Так ось, не слід запитувати у співробітника банку, вони не завжди розуміють і знають всі ці моменти. Все дуже розписано, до кожного моменту все розписано в цьому листі, але треба все вичитувати. Потім, якщо є питання, знову ж таки, можна зайти на офіційну сторінку Департаменту патрульної поліції або на нашу управління патрульної поліції в Одеській області. Ми також цю інформацію розміщували в себе на сторінках, де є роз'яснення, де є посилання, куди людина може зайти, ознайомитись і зрозуміти, як сплатити цей штраф. Потім, виникає дуже багато питань, терміни. З якого дня рахувати терміни, що почала вже діяти ця адміністративна постанова? Більшість водіїв розуміють, що це з дня скоєння правопорушення. Але вони отримують цей лист через 10 днів, може через 5, а може через 15. І тому вони розуміють, що вже ці терміни пройшли і вони там сплачують більшу суму. Я акцентую увагу кожного водія, що починає діяти ця постанова з моменту отримання листа. Тому що це листи, які проходять реєстрацію. І коли людина її отримує, тоді це відмічається. І з цього моменту, з цього дня і буде рахуватися час. 10 днів. Це він сплачує половину штрафу. Наприклад, якщо в нього штраф 340, протягом 10 днів це 170. Потім протягом місяця він сплачує повну суму 340, але якщо він не сплачує 340 протягом місяця, тоді це вже сума буде збільшена, тому що цим буде вже займатися виконавча служба. Це вже 680 гривень. Все це розписано в листі. Треба уважно почитати. Якщо ще щось незрозуміле, відкрити додатки, наприклад, електронний кабінет водія, і там все прописано і все роз'яснено. Якщо ми вже почали говорити про штрафи, то в березні було таке велике підвищення штрафів, зокрема на статтю 130 «Керування в нетверезому стані». Як зараз складається з цим ситуація, тому що водіїв багато, які їздять на підпитку, чи злякало їх це, чи ні? На жаль, можу сказати, що не злякало. І якщо порівнювати з минулим роком, ми щотижнево робимо звіт, і я особисто перераховую, звіряю, і вже це воно так на автоматі. Так ось, кількість нетверезих водіїв, виявлення їх, зросла двічі. Якщо в минулому тижні, протягом тижня, ми виявляли 40-45 фактів керування транспортом у нетверезому стані, то зараз зима, наприклад, зараз зима, так? І ми бачимо, що осінь, зима менше, ніж 80 в нас немає. Влітку було 100-110 за тиждень. Зараз трошки менше, але не стільки менше, щоб сказати, що злякалися, що це великий штраф, що це велика відповідальність. А я нагадаю, що в разі, якщо це частина перша, це 17 тисяч гривень, плюс до цього – позбавлення права керування на один рік. Якщо протягом року людина другий раз сідає за кермо на підпитку, це вже 34 тисячі гривень і позбавлення права керування на 3 роки. Потім, якщо в третій раз, це вже 51 гривня плюс 10 років позбавлення. І додам ще, що всі терміни позбавлення права керування, вони сумуються.
людина може назбирати 13 років, 14 років, якщо вона протягом там короткого терміну буде керувати автівкою у такому стані. І там ще є моменти суворіші, тому що людина, яка вже позбавлена, але керує, ще до цього додається ще штраф, штраф, штраф. Але в нас наприкінці року була дама, яка вже порушила третій раз протягом року, знаходячись у стані наркотичному, керувала транспортом. У чому причина? Ну, тобто тут потрібно говорити про виховання водіїв, про яке ви говорили на початку нашої розмови, чи про що? Я вважаю, що перше – це безвідповідальне ставлення до себе, до виконання закону та до інших учасників дорожнього руху та до інших людей. Ну і також все ж таки не вистачає і якогось виховного моменту, або більш суворішої, мабуть, більш яких потрібні суворіші більш моменти для того, щоб дисциплінувати. Я вже не розумію, чи лякати, чи дисциплінувати, чи виховувати. Всі ж дорослі люди. Але ж ми бачимо, що продовжується і саме на свята, на всі свята, які в нас бувають, саме в ці моменти і є збільшення кількості дорожніх подій з вини нетверезих водіїв, а також і керування транспортом у нетверезому стані. Це алкогольне сп'яніння, це наркотичне сп'яніння. А як щодо майбутнього? Чи плануються ще якісь підвищення? Можливо, ви про якісь вже знаєте? Ну, поки що планується, є такі моменти, розглядаються щодо штрафів за те, що відсутня зимова гума на транспортних засобах. Тому що це дійсно така проблема. Багато водіїв або зовсім ігнорують, купують одну гуму і на ній цілодобово і круглий рік. Але ж це доведено, що саме ця гума, вона розроблена для того, щоб максимально безпечно зупиняти автівку, керувати. Я розумію, що і повинен бути досвід, бо якщо людина має малий досвід, не вміє керувати під час складних погодних умов, то гума її не зовсім врятує. Але ж все ж таки це передбачено, це дійсно працює і це дійсно необхідно. І досить багато питань виникає до водіїв, а чому ні? В чому економія, якщо саме коли автівка їде і не може загальмувати, і вилітає на зустріч, на допомогу трапляється ДТП, і страждають інші люди, то в чому економія? Економії нема, це є ризик, і це є безвідповідальне ставлення до всіх. Поки що не зрозуміло, на яку суму підвищать? Чи поки що це на рівні обговорення? Поки що це обговорення, тому що на сьогоднішній день зовсім не передбачено штрафів за цей момент. Зовсім. Ми тільки рекомендуємо, нагадуємо і кажемо, що це дійсно необхідно. Але ж досить багато вже є фактів ДТП на території нашої країни, і це питання вже підіймалося, і, в принципі, кажуть, що будуть переглядатися в законодавстві зміни, в правилах дорожнього руху щодо внесення штрафу. Я розумію, що робота патрульної поліції – це не тільки аварії, це не тільки ДТП, це ще й про оперативність. Ви допомагаєте добратися до лікарні, рятуєте життя з пожеж. Я також знаю такі випадки. Розкажіть про такі які вам запам'яталися найбільше в цьому році, можливо, ось саме вам. Перше, що мені запам'яталось, це було ввечері селища Котовського на Семена Палія. Патрульні знаходились на службі і стояли на узбіччі, спілкувалися з порушником. В цей час зупинилася автівка, підбіг чоловік і попросив допомогу, тому що знаходилась в автівці дитина, немовля, і дитина задихалася. Необхідно було дуже швидко доїхати до дитячої обласної лікарні. Вона знаходиться на Слободці.
Тому хлопці негайно вімкнули всі спецсигнали, супроводили автівку до лікарні, вже телефонували по дорозі в приймальне відділення, тому медики вже очікували і дитинку на руках бігли, несли, передали в реанімацію. Слідучого дня вже телефонували батьки, дуже дякували, тому що це було якесь загострення, дитині необхідно обслідування, але ж допомога була своєчасна. А також періодично ми надаємо допомогу, також звертаються, коли необхідно негайно породилю доставити до пологового будинку. І були випадки, коли дякували, а також був випадок, коли вдячні батьки дали ім'я дитині, узнали, як звуть патрульного, який був за кермом і надав допомогу, то вони також назвали малого. То такі ситуації... Велика вдячність. Так, так. Тому такі випадки часто, і літні люди потребують допомоги. Тому наші інспектори звертають завжди увагу, особливо вночі, особливо в холодну пору, зимою, коли людина знаходиться одна на вулиці, літня. І дуже часто це тому, що якісь хвороби, це вже вік і такий... Момент, коли необхідно звернути увагу, зупинити, забрати, з'ясувати. В більшості випадків дуже просто ми можемо встановити особу людини, де вона мешкає, зателефонувати до рідних і відвести людину додому. І дуже часто це і трапляється, тому що такі моменти, ну, це життя і це вже такий вік у людей, тому треба звертати увагу. І хлопці, дівчата це відпрацюють. Також є випадки, коли діти десь загубилися, загулялися і знову ж таки відпрацьовуємо, повертаємо додому. Дитина отримує там чи цукерку, чи в нас іграшки є в машинах. Ну і, звісно ж, спілкуємося з батьками, що будьте уважні до дітей, тому що випадки є різні. На щастя, все добре закінчується. Плани патрульної поліції на 2022 рік. Ну, перший такий план, це перше, що я зразу можу сказати, що ми плануємо розширити на літо, це мотопатрулі наші. Всі бачили, що влітку ми працювали, але це було 10 чоловік, 10 мотоциклів. На вже слідуючий сезон планується збільшення, тому що результати позитивні. Навели трошки лад серед мопедистів, мотоциклістів, виявили досить багато перебитих та угнаних мотоциклів. Тож результати позитивні і прийнято рішення керівництвом, що будемо збільшувати штат. Також будемо готувати і наших велопатрулів. Це таке основне. Ну і, в принципі, знову ж таки, відпрацювання всіх тих повідомлень, які до нас надходять, та покращення роботи з громадою, з населенням. Це така щоденна, постійна, кропітлива робота наша. Я впевнена, що ви також хочете привітати наших телеглядачів з зимовими, новорічними, різдвяними святами. Отож, вам слово. Так, я від колективу управління патрульної поліції в Одеській області та від себе особисто хочу привітати всіх з новорічними святами, побажати перш за все для всіх здоров'я. Здоров'я, миру, наснаги. Бережіть себе, бережіть своїх рідних, поважайте своїх близьких, свою родину. Та під час святкування все ж таки приділяйте більше уваги дітям. Вони дуже очікують ці свята, і вони дуже хочуть проводити більше часу з батьками. Тож, все ж таки, будьте в родині, приділяйте увагу дітям і святкуйте відповідально. Дякую вам за привітання. А я нагадаю, у нашій студії була Алла Марченка, начальник прес-служби обласного управління патрульної поліції. Сьогодні говорили про підсумки роботи патрульної поліції за 2021 рік. З вами була Крістіна Черневалова. До нових зустрічей.